Це вже не перша допомога, яку ми отримуємо. Ми попередньо отримали і УЗД-апарати, кардіомонітори, також рентгеновичне обладнання. Саме це обладнання поїде в Бучацьку районну лікарню, в Підволочиську районну лікарню і в наш перинатальний центр матері дитини, де на сьогоднішній день це дійсно воно крайне необхідно. Сьогодні привезли рентген мобільні апарати, станції моніторингу за пацієнтом, захисні костюми і респіратори для дихання. Багато років була проблема із рентгенодіагностичною апаратурою. І ми, пацієнти Бучицького району, страждали від цього, що ми не могли в змозі повністю діагностувати. А тепер є така нагода, що ми отримуємо, і на це надзвичайно дуже полегшить. Я надзвичайно дуже вдячний благодійникам, які нам надають.